Вітаю учнів та учениць 8 класу на черговому уроці української літератури. Мене звати Юлія Гарюнова. Щиро радію нагоді попрацювати з вами на цьому занятті. На попередньому уроці ми говорили про твір Олександра Довженка «Ніч перед боєм», написаний на основі реальних розповідей про лихоліття Другої світової війни. Пропоную пригадати жанр твору «Ніч перед боєм». Жанр твору «Ніч перед боєм» – А. Повість, Б. Дума, В. Роман, Г. Оповідання. Можете зупинити урок, поміркувати, пригадати інформацію з попереднього заняття. Звичайно ж, жанр твору «Ніч перед боєм» – оповідання, варіант Г. Сьогодні ми спробуємо разом із персонажами твору Олександра Довженка зрозуміти, що таке мотивація та які чинники можуть спонукати людину до руху, розвитку, відкриттів тощо. Що у вашому розумінні мотивація? Спробуємо ознайомитись з хмарою, яку нам пропонують сучасні коучі з психології. Мотивація – це бажання діяти заради досягнення мети. Вирішальний елемент у формуванні та досягненні наших цілей. Мотивація є однією з визначальних рушійних сил людської поведінки. Вона стимулює продовжувати особистість шукати життєву мету. Поведінка персонажів оповідання «Ніч перед боєм» допомагає нам краще зрозуміти, як різні зовнішні й внутрішні чинники можуть мотивувати особистість. Так, справді. Фахівці з психології говорять про існування зовнішньої мотивації, за якою людини надихають інші особистості чи певна перспектива винагороди, та внутрішньої мотивації, коли особистість надихається зсередини, у неї виникає бажання вдосконалюватися в певній діяльності. Доведений факт того, що внутрішня мотивація працює інтенсивніше, а її результати приносять особистості більше задоволення. Діди Платон і Савка з твору «Ніч перед боєм» демонструють безмежну внутрішню мотивацію, коли йдуть на самопожертву й гинуть, потопивши човен із гітлерівцями. Наприклад, дід Платон говорить про свою науку ненависті до окупантів. Цитую. «Воїну треба напитися зараз кріпкої ненависті до ворога та презирства до смерті. Ото ваше вино. А жаль – це не ваше заняття. Жаль підточує людину, мов та шашіль. Перемагають горді, а не жалісливі». Кінець цитати. Дідові Платону вистачає внутрішньої мотивації не боятися ворога, протистояти йому в будь-який спосіб, бо чоловік добре знає. Результат активної ненависті до окупантів – перемога українського народу. Дід Платон несвідомо стає мотиватором і для інших персонажів. Наприклад, між ним і Борисом Трояндою відбувається такий діалог. Цитую. «Я, діду, ненавиджу фашизм усією душею», – крикнув Троянда і навіть піднявся від хвилювання. «Значить, душа в тебе мала», – сказав Платон. «Душа, хлопче, вона буває всяка. Одна – глибока й бистра, як Дніпро. Друга – як Десна ось. Третя – як калюжа, по кісточки. А часом буває, що й калюшки нема». Кінець цитати. Дідам Платону й Савці не потрібна зовнішня мотивація. Для того, щоб піти на героїчний вчинок, їм вистачає впевненості в перемозі українського народу над окупантами. Дід Савка висловлює своє зневажливе ставлення до того, що війська готові відступати в протистоянні з гітлерівцями. Цитую. «Не вміли шануватися? Так уже повезем, тікайте, чорт вашу душу бере. Не вміли битися, от тобі і відступ. Скільки літ їх учили, ти подумай, Платоне, а вони тікають». Кінець цитати. А для Бориса Троянди, Івана Дробота, командира Петра Колодуба і військових учинок дідів перетворюється на чинник зовнішньої мотивації. Так Борис Троянда розуміє, що треба не тільки ненавидіти ворога, а й щось робити для перемоги. А Петро Колодуб зі зневіреного командира перетворюється на впевненого полководця, який веде своїх воїнів до перемоги. Цитую. «Цілу хвилину сім'я бійців стояла мовчки,
Колодуб був блідий та урочистий. Він стояв із закритими очима. Потім на мить став на одне коліно, і всі послідували за його рухом. «Готові до бою?» – спитав Колодуб і виріс перед бійцями, як дід Платон на Десні. «Готові на будь-який вогонь!» Тихо стало в землянці, тихо й на позиції. Тільки далеко на обрій гойдався в небі вогненний знак прожектора. Кінець цитати. Образи дідів Платона і Савки в оповіданні символізують героїчний дух народу, його самовідданість і патріотичні почуття. Важливо, що письменник створив цих персонажів поважного віку, що асоціюється з концентрацією мудрості і зневагою до смерті. Адже для них є те, що страшніше за смерть – утрата волі. Олександр Довженко вклав образи своїх героїв багато особистого. Митець писав твір, коли сам був на фронті. Він старанно збирав історії військових і цивільних людей на фронті в часи Другої світової війни. Фрагменти оповідання спочатку були надруковані у формі брошури метелика, яку могли читати люди, що в ті часи переживали великі фізичні й моральні випробування. А рядки Олександра Довженка, укладені в уста його персонажів, надихали людей на подальшу боротьбу. Саме тому оповідання «Ніч перед боєм» – твір про народну силу духу і незламність. На сьогоднішньому уроці ми спробували проаналізувати на прикладі вчинків героїв твору Олександра Довженка «Ніч перед боєм», як працюють внутрішня і зовнішня мотивація для особистості. Пропоную разом поміркувати, що мотивує людей до активних дій. Складемо список чинників за сюжетом твору «Ніч перед боєм». Готові виконати завдання? Тож, людину мотивують до дії, упевненість у своїх переконаннях, розуміння, що ти можеш принести користь іншим, приклад іншої людини. Поміркуйте, які чинники додали б до списку ви. Бажаю плідної роботи! А ми зустрінемося на наступному занятті, на якому познайомимося з авторкою творів для підлітків Ніною Бічуєю. Тож, до зустрічі!